мама і тато із своєю дитинкою сюди спускаються, і тут все необхідне є для перебування. Головна акушерка міського пологового будинку Світлана Федотова показує бомбосховище закладу. Укриття оснащене усім необхідним. Тут є операційна, кімната відпочинку, а також необхідний запас води, харчів та підгузків. Палата післяпологова, куди спускаються при тривозі, коли в нас буде ситуація така, що нам сповіщають тривога, і спускаються сюди мама, папа із дитинкою. В пологовому будинку здебільшого народжують кропивничанки, однак після повномасштабного вторгнення тут як своїх приймають і переселенок. Для мене немає такого, що це там з Маріуполя приїхала, а це з Кропивницького. Вони для мене всі вагітні, вони всі мами, і треба надати допомогу. До нас почали їхати люди із сходу, з півдня, з Києва. Ми обладнали і укриття там генераторами, і гінекологічний стаціонар, і пологовий зал, пологові палати, і дитяче відділення. Після пологів новоспечені батьки отримують від держави пакунки малюка, що містять двомісячний набір необхідних для малечі речей. І з радістю їх беруть. Тут і одяг. Різний одяг, бодіки, чоловічики, пілюшки, ковдри теплі, є засоби гігієни для дитинки повністю, що потрібно. Потім тут комбінезон теплий є. За бажання родина може взяти грошовий еквівалент вартості пакунку. Так вирішила зробити і молода матуся Аміна. У нас ще багато. Ми лучше денюжки візьмемо. Кубець, в якому діти сохраняють тепло, вологість, піддержується повністю життя діяльність дитини новонародження. А це медики показують обладнання, що дає можливість приймати передчасні пологи та зберегти життя недоношеним малюкам вагою навіть у 700 грамів. Вони тут розвиваються, доростають. І потім, вже, як вони виростають до определеної ваги, вони переходять вже на ремстоли, коли вони можуть тримати свою температуру. Завдяки тому, що лікарі намагаються зберегти кожне нове життя, за більш ніж століття існування у пологовому будинку народилося майже мільйон дітлахів. А цьогоріч у закладі на світ з'явилось приблизно порівну хлопчиків та дівчаток. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.